18-річний Вадим із синдромом Дауна. У кав'ярні, яку сьогодні відкрили у місті Шепетівка, працює офіціантом. За допомогою волонтерок робитиме відвідувачам каву. Каже, хвилювання зовсім не відчуває. Я вмію працювати в кав'ярні. І вимагаю сильну роботу. Моя вміра – здійснилась. В області це перша кав'ярня, де працює людина із ментальною інвалідністю, розповіла голова громадської організації «Діти Сонця», ініціаторка створення закладу Людмила Наумець. Спонукав до цього мене мій власний син, звичайно. Цю ідею вже досить довго і досить давно я виношую. І коли виповнилося моєму сину 18 років, я зрозуміла, що потрібно діяти, і діяти вже. Таким ніби як кроком до цього став оголошений урядом грант «Є робота». Коли я про нього почула, я вирішила, що, можливо, це мій шанс. Першим відвідувачем закладу став друг Вадима Ярослав. А як тобі кава смакується? Кака. Смачна? Да. Анна Шаховцова – бариста. У кав'ярні на волонтерських засадах. Каже, з людьми із синдромом Дауна працює не вперше. Трішки хвилювань все одно є, а про роботу скажу, що це були лише такі виховні години для таких діток. І це все було лише у школі. Ми з ними займались, проводили також різні майстер-класи, допомагали їм, танцювали, співали, аби бачити їхні посмішки на обличчях. Шепетівчанка Майя прийшла до кав'ярні з мамою. Про своє ставлення до інклюзивної кав'ярні каже. Я тільки позитивно, тому що це люди, це чиїсь діти, вони мають працювати, відчувати себе нужними. Дуже позитивно. З мамою ми гуляємо, кажу, мамо, пішли обов'язково. За словами Людмили Наумець, кав'ярня буде надавати послуги підтриманого працевлаштування і соціально-побутової адаптації. Послуги соціальної адаптації ми будемо надавати в вигляді майстер-класів і занять по кулінарії, творчих занять. Ми плануємо залучати волонтерів, які будуть також там допомагати проводити нашу діяльність. Люди із синдромом Дауна потребують супроводу соціального педагога на робочому місці, розповідає президентка Всеукраїнської благодійної організації «Даун-синдром» Тетяна Павлюк. Соціальний педагог має знати бажану людину до того, як вона йде працювати, щоб зрозуміти її можливості, її обмеження. Це підготовка колективу, куди вона йде обов'язково, підготовка роботодавця і потім інтеграція цієї людини. Інколи цей процес може займати 3 місяці. Заступниця міністра економіки України Тетяна Бережна каже, облаштування кав'ярні обійшлося у 250 тисяч гривень грантових коштів. Ми дуже щасливі, що пані Людмила відкрила цю прекрасну кав'ярню, використовуючи державну допомогу, а саме грантові кошти грантової програми «Власна справа». Отримавши грант минулого року, зараз вона використала грантові кошти на те, щоб обладнати цю кав'ярню. Ми пишаємося підприємцями, які навіть під час повномасштабного вторгнення, під час війни розвивають бізнес, сплачують податки, працевлаштовують людей. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.